Вітаю, друзі! Я Макаренко Вікторія, учителька вищої категорії, старший вчитель української мови, української літератури та зарубіжної літератури Попаснянської гімназії номер 20 Луганської області. Я долучаюсь до громадського обговорення проєкту державного стандарту базової середньої освіти. І говоритиму про монолітературну галузь, яка у нас, вчителів-словесників, викликає, звісно ж, найбільше обурення і занепокоєння. Зрозуміло, що в останні роки усім нам довелося багато чого пережити. Тому я і мої колеги, як ніхто, усвідомлюємо, як важливо, щоб діти в часи складних випробувань читали твори художньої літератури, яка не дає їм втратити смисл існування, уяву, надію на краще. Деякі розробники в соцмережах останнім часом поширюють інформацію, що нібито ми з вами неправильно прочитали цей проєкт, чи то неправильно його зрозуміли, що начебто не варто хвилюватися, бо українська література і зарубіжна література захищені, що в учителів є вибір, інтегроване чи не інтегроване викладання предметів, що художній літературі в проєкті державного стандарту відведено таке саме місце, як і мова. Але такого в монолітературній галузі проєкту немає. А як його немає, то його і ніде взяти. Тому не треба говорити на чорне-біле і на біле-чорне. Я думаю, що ви всі дуже уважно прочитали цей проєкт і не один раз прочитали обговорюваний документ і помітили, що слів «українська література», а «зарубіжна література» там немає. Немає навіть поняття «художня література». Там не прописано чітко і зрозуміло, що цей державний стандарт забезпечує вільний вибір шкіл і педагогів у виборі для викладання інтегрованих і неінтегрованих предметів. Не зазначені в розділі «Знання разом із мовами літератури» – українська і зарубіжна. У вимогах до обов'язкових результатів навчання здобувачів освіти йдеться переважно про інформацію, повідомлення, різні види висловлювань, тексти, медіатексти, але, власне, дуже мало про художню літературу, про художні твори. І, знову ж таки, слів «українська література», «зарубіжна література» там немає. Нас, учителів практики, не влаштовують поняття «оригінальна» і «перекладна література». Це означає вилучення із свідомості учнів національної літератури, а також цілого комплексу зарубіжних літератур, які дають можливість молоді бути причетними до інших країн, інших культур, гуманістичних і демократичних цінностей світу. Ви знаєте, ми вже так багато говоримо і пишемо про цей проєкт державного стандарту базової середньої освіти, що, я думаю, його вже можна було прочитати по складах вголос чиновникам з Міністерства освіти і науки і нарешті розібратися, що там не так, нарешті виправити помилки. Але, на жаль, складається таке враження, що вчителів свідомо прагнуть ввести в оману. Заспокоїти. Заспокоїти тим, що нібито нічого не загрожує літературній освіті, а самим затвердити цей небезпечний документ. Ми, вчителі, боїмося, що, незважаючи на всі наші зауваження і наші пропозиції, цей проєкт все ж таки протягнуть на затвердження, що значно, в свою чергу, обмежить читацький простір наших дітей, відірве їх від української і зарубіжної літератури. Це, в свою чергу, призведе до створення покоління рабів. Адже без книжок особистість не може бути сформована вільною, мислячою, а нація не може бути повноцінною. Проте я закликаю своїх колег не опускати руки і писати офіційні звернення на адресу МОН щодо обговорення проєкту державного стандарту базової середньої освіти. Не припиняйте боротьби, не дайте себе приспати фальшивими словами і обіцянками. Читайте цей документ самостійно, читайте разом і особисто розбирайте суті проблеми.
Кожен з нас з вами має зробити щось конкретне для збереження української та зарубіжної літератури, яким ми з вами присвятили своє життя. Направляйте офіційні звернення, зауваження, пропозиції на вказані адреси МОН, електронну та поштову. Ще хотілося б сказати про наступне. Багато моїх колег вважають доцільним у межах громадського обговорення відповідальним представникам нашого міністерства, розробникам проєкту державного стандарту базової середньої освіти зустрітися за круглим столом із передовими вчителями, представниками громадськості, методистами з різних регіонів, науковцями, щоб обговорити проблемні зони документа. І врешті зробити такий проєкт державного стандарту, який буде справді гідний нової української школи та України. Учительство не просто заперечує, учительство пропонує і шукає шляхів виходу із проблемної ситуації. Я прошу розробників і наше міністерство почути тисячі вчителів. Допрацюємо цей проєкт і рухаємось далі. Не знищуємо, а розвиваємо вітчизняні здобутки. Ставаємо до конструктивного діалогу. Разом шукаємо вихід із проблемної ситуації. Залишимо нашим дітям найкращі книжки світу і України.